зібрали баки всі центральні телеканали, які під час виборів беруть за одну хвилину 190 тисяч гривень рекламного часу під час виборів. Ми виступаємо за те, щоб не просто в нас обличчя помінялися. Ми вже бачили, як обличчя помінялися на минулих виборах. Ви це все з вами чудово бачили. І я бачив, як 65% нового парламенту – це фактично були нові обличчя. А що толку з того, коли правила Януковича, коли на вибори витрачалися мільярди і мільйони, фінансували олігархи. І потім ті нові обличчя їм зараз дуже вірно служать. Тому наша позиція, яка була перед Верховною Радою і залишається, це змінити правила формування влади, новий закон про вибори, де заборонена телевізійна політична реклама під час виборів, як у більшості європейських країн, де неможливо людям забивати баки, коли ми включаємо будь-який канал, а на нас цілим потоком в'ється інформація, яка стосується проголосуй за того, Юра, перепрошую. Друзі, вийдіть всі з магазину, не треба грабувати, не порушуйте закон. Друзі, ми маємо продемонструвати європейський підхід. Будь ласка, випустіть всіх людей з маньяку зараз Савілля. Друзі, щоб ми провели нашу акцію, давайте, будь ласка, частина людей, які є тут, пройдіть, будь ласка, сюди трошечки, для того, щоб інші могли сюди ближче підійти. Нам потрібно проскандувати так, щоб Михайло Саакашвілі нас почув. Тому давайте буквально 20 кроків вправо пройдуть ті люди, які знаходяться всередині, для того, щоб інші люди могли сюди підійти. Коли ми всі разом зберемося, ми проведемо нашу мирну флешмоб-акцію в цю будку. На все свій час, друзі. Друзі, коротка пауза. Там знов підійшло кілька провокаторів до лінії зіткнення з поліцейськими. Будь ласка, мирно їх виведіть в сторону. Це перше зауваження і побажання. І друге. Ми просимо хлопців з Донбасу і тих хлопців, які забезпечують тут безпеку і порядок. Підійдіть, будь ласка, до Рошен-магазину, до цієї будки, для того, щоб провокатори також не намагалися дискредитувати сьогоднішнє наше зібрання і не намагалися пояснити всім українцям через свої олігархічні замовні канали, що тут відбувається якийсь безлад. Хай ця будка чекає, поки її господар буде нести за все відповідальність. Будь ласка, підійдіть туди до Рошену, до цієї будки і зробіть так, щоб ніякі провокатори не мали ніяких шансів сьогодні зробити щось неправильне. Все, давайте будемо так скандувати, щоб Михайло Саакашвілі нас почув. Давайте, готові? Готуємося. Міші! Волю! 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 Наступне! Свободу! Саакашвілі! Свободу! Саакашвілі! Свободу! Відбудеться суд! І на цьому суді ми маємо домогтися, щоб вже завтра Михайло Саакашвілі був на свободі. Друзі, це наша ціль, тому давайте поводитись відповідно. Ми знаємо, як вигравати цю боротьбу. Ми цю боротьбу виграємо тільки мирно, без сутичок і без її інших провокацій. Давайте, давайте покажемо силу мирного протесту. Міші, волю, міші, волю, міші, волю, міші, волю. Україна! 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 Свободу політв'язням! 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 Друзі, сьогодні Михайло Саакашвілі, це, знаєте, як символ нашого протесту і символ України. Що важливий тиск міжнародної спільноти для того, щоб Михайло Саакашвілі був на волі. Тому давайте проскандуємо так, щоб наш почув весь світ. Freedom to Саакашвілі! Freedom to Саакашвілі! Freedom to Саакашвілі!
Freedom, Саакашвили! Freedom, Саакашвили! Freedom, Саакашвили! Freedom, Саакашвили! Freedom, Саакашвили! Freedom, Саакашвили! Дорогі українці, нам важливо не тільки сьогодні надати моральну підтримку Михайлу. Нам важливо завтра в тисячу разів важливіше всім нам разом прибути до суду. Ми чудово розуміємо, що ніякого правосуддя в цій країні поки що немає, в Україні в нашій рідній. Ми чудово розуміємо, що сьогодні Порошенко керує фактично судом. Але ми маємо разом прийти до суду. Це буде завтра. Ми не направимо через всі фейсбук-сторінки, через офіційний сайт Руху Нових Сил, Руху Визволення і всіх інших наших партнерів, і також через засоби масової інформації, через інтернет, коли, в якій годині і в якому приміщенні буде здійснюватись суд. Я вас дуже прошу, це набагато важливіше, ніж сьогодні, прийти завтра під суд, тому що тільки ваша присутність приведе до тями суддів, які будуть завтра ухвалювати рішення. Те, що вони хочуть ізолювати пана Михайла від нас, ми це чудово розуміємо. Ця ізоляція може бути для них прийнятною у двох варіантах. Перший варіант – це коли його залишають в тюрмі. І другий варіант – коли вони хочуть йому зробити так званий домашній арешт. Якщо сьогодні Михайло Саакашвілі нічого не порушив, а це все бандитська, фейкова, кримінальна справа, подєльників, Курченка, Медведчука, Порошенка і всіх інших, то після того, коли вони його, наприклад, закриють дома, а ви розумієте, що пан Михайло Саакашвілі буде далі продовжувати боротьбу за український народ і за Україну, то вони хочуть створити такі умови, щоб він порушив рішення суду і він порушив закон. Тому нам принципово важливо, щоб завтра українці, кияни у великій кількості, підкреслюю, мирно, я це підкреслюю 10 уже разів і буду підкреслювати постійно, тому що наша сила в нашому мирному протесті, наш мирний протест набирає сили кожного тижня, друзі, кожного тижня і кожного місяця. Коли вся Україна встане мирно і скаже цим баригам, ідіть геть, вони підуть геть, вони нічого зробити не зможуть, тому що українці мають неймовірну силу мирним протестом відправляти у відставку будь-якого диктатора, який став на шлях диктатури. І слово, перед тим, як ми завершимо тут наш мітинг, слово Ігорю Тополі, командиру АТО, командиру АТОшнику і представнику УНАУНСО. Завтрашній день дуже важливий. Або завтра ця влада почне діяти в наших інтересах, в інтересах народу України, в інтересах патріотів. Є такий 1%, один. Чисто виходячи з їхнього відчуття, які голосували тоді 4 роки назад за розгон Майдану, ті, які привели до крові, до війни в Україні. Тому зараз святі отці завершать молитвою, а ми формуємо колону і рушаємо по символічній вулиці Московській. У нас є вулиця Московська тут. Від пам'ятника тим, які розстрілювали, арсенальці, які розстрілювали воїнів Української Народної Республіки. Рушаємо до Генеральної прокуратури, це кілометр звідси. І там передамо своє слово Луценку, щоб він завтра служив де. Не Порошенку, своєму куму, а служив Україні. Так я кажу. Колона формується там і будемо рушати. Передаю слово святим отцям. Дорогі брати і сестри, шановні міліціонери, ви давали присягу не Порошенкові і не Луценкові. Ви давали на вірність українському народу. Давайте разом з нами проведемо Луценка і Порошенка, а Михайлу Саакашвілі волю і свободу. Ми вам даємо двох, ви нам не дайте одного. Міші волю! Міші волю! Міші волю! Міші волю! Міші волю!
матерів, яких сини служать поліції, Національній гвардії. Я звертаюсь до дружин, я звертаюсь до дітей. Переконуйте своїх синів, чоловіків, батьків і нехай переходять разом з нами на сторону народу. І ми разом скоріше їх з вами арештуємо і посадимо за ґрат. Хлопці, переходьте, адже ми вас готуємо, ми вас здіваємо. За наші гроші вся на вас амуніція. Тому будьте...